Велика делегація на Екатергатом на чолі з президентом Петром Котіним побувала 22 лютого у Славутичі. На початку наради міський голова Славутича розповів історію нашого міста і про найближчі перспективні плани його розвитку. Ну, такі плани амбітні у міста залишаються. Ви бачите, що ми не бачимо себе відірваними від атомної енергетики, в тому числі, я думаю, про це декілька слів від вас хотілося б почути, бо є інформація про запит щодо майданчику для малих модульних реакторів. Я розумію, що це майбутнє, я розумію, що це не прямо сьогодні, але ми живемо майбутнім, ми живемо тим, щоб місто розвивалось і ставало сучаснішим і комфортнішим. І далі на нараді обговорили тему перспектив співпраці між НАЕК «Енергоатом» і Славутичем, в тому числі з урахуванням подальшого розвитку атомремонт-сервісу та зони відчуження. Що стосується перспективи, ну, я буду говорити за наш АРС. Перспектива у нас – це нове будівництво енергоблоків на Хмельницькій атомній станції. Зараз, звичайно, це і 5000, два енергоблоку, але також третій енергоблок. Ми зараз розпочинаємо добудову, по-серйозному розпочинаємо. Фактично ми беремо нових людей туди, і будівельників, і монтажників, і зварювальників, і всі інші робочі спеціальності, і ми будемо намагатися робити це господарським способом, тобто за власний кошт. Обладнання там є, будівлі там є. Зараз там іде розчистка, там працюють у нас вже люди, які готують саме приміщення під монтаж обладнання. В той же час зараз ми готуємо документацію там під ліцензію, під план. І в тому числі буде дуже великому обсязі там задіяний персонал АРСу у нас. І в тому числі тут треба буде подивитися, що додатково тут ми зможемо виготовлювати на АРСі. Тому що основний упор ми робимо на атоменергомаш, і в тому числі майданчики там в Нітишині у нас зараз вже намічено під розширення виробництва там енергомашом і будівельних конструкцій, там і обладнання, те, що атоменергомаш може виготовляти, але також дуже багато чого можливо організувати тут, у вас і у вашому місті, відсюди доставляти туди на будівництво нових блоків, щоб у нас створювалася інфраструктура нового будівництва. І врешті-решт, наше завдання – вийти на український енергоблок, який можна тиражувати, маючи і будівельників, і монтажників, і потім експлуатацію, якою ми будемо закривати. У нас 15 блоків є, у нас дуже великий досвід накопічений в галузі експлуатації атомних енергоблоків. Особливо в цей період. Ні у кого фактично його немає в Європі, якщо ми не розглядаємо Росію так, то ну, Франція, звичайно, і після Франції ми, ні у кого стільки блоків немає, ні у кого не було взагалі Чорнобильської катастрофи, ніхто не знає, як працювати з радіацією, коли така біда страпляється, і які наслідки після цього, в тому числі, як будувати нове місто, да, в випадку, коли потрібно робити таку евакуацію. Тобто у нас во всіх сферах, включаючи аварійні наслідки, якщо вони є, звичайно, ми робимо все, щоб їх не було. І ми на сьогодні, я впевнений, краще всіх інших країн знаємо, як зробити так, щоб цього ніколи не повторювалось. Так? Тобто у нас і правила, і норми, і культура безпеки, і все це, все, що ми досягли, на весь цей досвід на Чорнобильській атомній катастрофі, все це фактично, воно є у нас, і ні у кого більш, крім нас, українців, такого досвіду зараз немає. Наше завдання – все це використати і врешті-решт вийти на допомогу іншим країнам по розвитку атомної енергетики. Якщо так загадувати вперед, я думаю, що у нас буде свій енергоблок, який, може, це буде малий модульний реактор. Декілька пропозицій у нас є робити спільні проекти
західними партнерами з тим, щоб ми потім володіли дизайном цього енергоблоку і могли його тиражувати і фактично будувати десь ще в інших містах. Це буде український енергоблок або це буде великий енергоблок, де у нас буде і проєкт, і вся інфраструктура по його будівництву, і фактично вводу в експлуатацію, і потім експлуатація, які ми також, як і Росатом, змогли би запропонувати навіть на експорт іншим країнам. От. Тому дуже дякую за запрошення. Хотіло би подивитися декілька ваших об'єктів, які ви можете нам показати. Але не можу не сказати два слова в контексті того, що прозвучало від вас. В 2015 році у нас була непогана спроба, але, на жаль, вона не була завершена і сьогодні я вже не бачу цієї перспективи. Релокація Севастопольського ядерного в Славутич. Це було чудове рішення для міста, але, на жаль, 2015 рік залишився далеко позаду. Разом з тим ми маємо філію КПІ тут, а вона працює більше з заочними студентами. Зрозуміло, що внутрішнього ринку такого абітурієнтів у нас немає, але хотіли б розвивати цей напрямок щодо не лише вищої освіти, я вам скажу відверто, але й профільної технічної освіти. І мені здається, ми б тут могли б знайти спільні проекти з енергатами в підготовці фахівців, підвищенні кваліфікації, використовуючи і базу атомремонт-сервіса, і ту базу, яка є наявна в Славутичі в освіті. Ми справді такий місто-коворкінг, де дуже комфортно і дає всі передумови для того, щоб цей напрямок розвивати. І тому це офіційна пропозиція. Якщо ми бачимо перспективу розвитку атомної енергетики, то для неї треба готувати фахівців. Починаючи від будівництва, хто буде будувати, і далі експлуатація, і все таке інше. Тому відкриті для діалогу і вважаємо, що одним із пріоритетів для Славутича було б саме розвиток підготовки персоналу для атомної енергетики. Ну тут я повністю з вами згоден. І фактично ми над цим працюємо вже 3 роки з профільними вузами, з КПІ, з Одеським політехнікою, і з Львовською політехнікою. По фактично втіленню в життя цього проєкту дуальної освіти, коли студенти їдуть і основні курси, вони 3 перших роки там проходять навчання по місту розташування цього інституту, а потім 2 роки у них залишається, коли вони продовжують вже на виробництві закінчувати свою освіту. Наприклад, якщо ми говоримо про експлуатаційників атомної станції, так, як 4-й, 5-й курс, вони вже вивчають обладнання, там все таке інше, і потім приходять на станцію і знов розпочинають вивчати, дивитися вже це обладнання. Тобто, ну, розумно, щоб вони вже на станцію виходили, і на станцію був вже філіал, як ви сказали. Те ж саме можна робити і тут. В Славутичі, звичайно, якщо ми готуємо ремонтний персонал вищого звіна, то, звичайно, йому вже, ну, як мінімум півроку потрібно попрацювати тут на практиці, практикуватися, подивитися на ті роботи, які виконуються фактично АРСом, і як організується робота по ремонту атомних енергоблоків. Тут від нас буде тільки підтримка. Зараз, звичайно, всі ці програми у нас розторможені через військовий стан, але дійсно є плани відповідні, і Володимир Казимирович зараз у нас відповідає за цей напрямок також, і фактично у нас вся ця робота, вона буде реалізовуватися. Ми туди тільки зараз врахуємо те, що ви також в ній будете брати участь. І себе відмітимо і будемо включати в наші програми. Добре? І, ну, крім того, у нас зараз під 5-й, 6-й енергоблок Вестінгаус. Так, ми набираємо людей. Основне питання тут англійська мова. І молодих людей, в тому числі з інститутів, будемо брати студентів, які будуть їхати туди на вивчення цієї технології Вестінгаус. Зараз ми декілька вже з ними провели на цю тему і нарад, і у нас в
принципі, ми більш-менш розуміємо, яким чином ми будемо це рухати вперед. І зараз у нас сформована перша група вже, які туди поїдуть, а в принципі там до 80-100 людей, які поїдуть туди навчатися і технології, і будемо брати наших, і будемо брати студентів, які після будуть працювати. То для інформації вам також, що в такому напрямку ми можемо рухатися і розвивати саме навчання для тих людей, для тих дітей, які тут виросли, які фактично мають батьків-атомників, які переїхали сюди і зараз працюють тут, в Славуті чи будь-де, але все одно це династія для нас, і для нас, незважаючи на всі ці конфлікти інтересів, які зараз НАЗК понавидумувала, от, ми будемо підтримувати сім'ї атомників і родини атомників для того, щоб їх діти отримували в першу чергу доступ до наших атомних ядерних технологій, до їх розвитку. Після відвідування кількох об'єктів у Славутичі гості провели нараду в атомремонт-сервісі.